Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 10 квітня. Сьогодні у випуску. Велика вода може повернутися на Сумщину. Під загрозою підтоплення Ромни та Великописарівський район. Опалювальний сезон у Сумах завершено. Ремонт доріг розпочався. Христос воскрес! Цією радісною звісткою діляться один з одним православні християни. Велика вода пішла із Сумщини, але може повернутися. Під загрозою підтоплення місто Ромни та Великописарівський район. Така інформація прозвучала на обласній апаратній нараді. Також посадовці обговорили питання ремонту доріг. Першочергове питання апаратної наради – ситуація в Охтирці, яка постраждала внаслідок розлиття річки. Підтоплено близько 400 домогосподарств, це близько 1200 мешканців міста Охтирки. На даний час, я хочу на сьогодні сказати, що ситуація вже знаходиться під контролем. Вода в річці Охтирка спала, зайшла в свої береги, можна так сказати. Працюють три комісії, які створені міською радою щодо встановлення збитків. Тепер очікують воду з території Росії, яка може спричинити підняття рівня води у кількох річках. У зоні ризику Ромни та Великописарівський район. І річка Сула, яка зустрічається також з цією річкою Ромен, вони можуть дати негативні наслідки по підтопленню території по місту Ромни. Також занепокоює питання, що є така річка, як у нас Ворскла, особливо це в Великописарівському районі, де до 10 сантиметрів залишився небезпечний рівень. Стан доріг та їх ремонт – наступне питання наради. Після сходження снігу було встановлено, що понад 170 тисяч квадратних метрів доріг державного значення зазнали руйнувань. Були поставлені терміни до 1.05 ліквідувати аварійну ямковість на дорогах міжнародного і національного значення і до 1.06 на дорогах регіонального значення. На сьогодні вже працює 22 бригади, на цьому і два асфальтобетонні заводи. На цьому тижні підрядна організація ДП «Сумський облавтодор» планує запустити власну бітумну емульсійну базу. Це дозволить запустити ще, долучити до ямкового ремонту і пневмоструменеві машини. Понад 450 мільйонів гривень державної субвенції цього року отримає Сумщина на будівництво, ремонт та утримання доріг. Більша частина коштів буде спрямована на поточний і середній ремонт доріг місцевого значення. В цілому перелік об'єктів, на яких будуть проводитись роботи у 2018 році, включає 48 автомобільних доріг загального користування місцевого значення в усіх районах області та 42 вулиці і дороги комунальної власності у населених пунктах області, в тому числі в містах Суми, Охтирка, Лебедин, Глухів, Рамни, Конотоп і так далі. Ще 8 доріг відремонтують за рахунок коштів, отриманих від митного експерименту. На контролі обласної державної адміністрації розвиток об'єднаних територіальних громад, зокрема Буринської міської. Районна адміністрація, Рада та ОТГ спільно вирішують питання передачі майна, повноважень та реалізації проєктів. Поки не всі проблеми вдалося вирішити. Це в сфері капіталовкладень, нереалізований минулорічний проєкт, реконструкція спортивного майданчика в міському парку, встановлення штучного покриття, це там комплекс. Забезпечення спільної роботи інклюзивно-ресурсного центру для дітей з особливими освітніми потребами, вирішення питання щодо кадрового забезпечення служби у справах дітей Буринської міської ОТГ. Серед найбільших проблем – земельна. Частина земель, які перейшли в ОТГ, в останні місяці були розпайовані, а ті договори, які залишились, і це дохід об'єднаної громади, це земля на сьогоднішній день, то відсоток орендної плати є на рівні 3%. Ми звертались в геокадастр, але ніякої реакції від цього листа не отримали, що підвищена орендна плата. А на сьогоднішній день ми пішли другим шляхом, укладаємо соціальні угоди по тих землях, де є 3%, 5% і наповнюємо бюджет.
За 6 днів Сумщина захищатиме в уряді проекти формування спроможних мереж надання первинної медичної допомоги. Від міських голів та керівників районів вимагають терміново погодити та подати свої проекти. Окрім цього, в адміністрації повідомили, що цьогоріч будівництво амбулаторій в громадах можливе за умови співфінансування з бюджетів ОТГ в межах 20%. Ваше бажання мати сучасне приміщення амбулаторії має бути підкріплене готовністю виділяти кошти з місцевого бюджету. З тим, щоб оперативно і швидко налагодити якісні нові робочі місця лікарів. Дмитро Сіменко, Сергій Матенко, АТВ. Опалювальний сезон у Сумах завершено. Ремонт доріг розпочався. А конкурс на визначення кращого пам'ятника Героям Небесної Сотні триває. Саме ці питання обговорювали міські посадовці на апаратній нараді. Новий робочий тиждень сумчани зустрічають з холодними батареями. Теплопостачання почали вимикати з 9 квітня. Таке рішення прийняли на засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки, оскільки середньодобова температура повітря вище 8 градусів тепла. Відповідно до рішення комісії, опалювальний сезон завершений в місті Сумах. І сьогодні ми спільно з житлово-експлуатаційними організаціями виконуємо наладжені роботи на теплових мережах. Оборудовання ТЕЦ і котельник переводимо в режим роботи надання послуг по гарячому водопостачанню. Також приступаємо до планових ремонтних робіт на теплових мережах і обладнанні. На сьогодні все. Сьогодні буде закінчено відключення опалення в житлових будинках, які ще на сьогодні частково не відключено. Також буде виконуватися наладжені роботи. Опалення також відключили у 10 дитячих садках і у всіх школах міста, адже розпочались весняні канікули. У Сумах розпочали ремонт доріг. Для робіт задіяли 5 бригад. В першу чергу це у нас вулиця Степана Бандери. Ви знаєте, там важка ситуація. Я думаю, що ми швидко виправимо це все. Вулиця Героїв Крут, Харківська вулиця, район Макдональдс, Покровська площа, також де багато нарікань, особливо з приводу зупинок громадського транспорту. І ще у нас, 20 років перемоги ми також зараз будемо готувати до великого капітального ремонту. Віталій Володимирович, скажіть, по 20 років перемоги у нас… Доручення виконано, на теперішній час розроблена схема, погоджена в поліції, і незабаром будемо готувати рішення виконавчого комітету в робочому порядку щодо перекриття даної вулиці. Тільки це буде зроблено, будуть виходити бригади, розпочинати підготовчу роботу. Ми з поліцією обратили, будь ласка, обов'язково всі напрямки. Опрацьована для легкових та грузових машин схема роз'їзду і схема об'їзду даного участка дороги, тому що ця вулиця є найстарішою. Я скажу, що два наших асфальтних заводи вже готові до роботи, до випуску асфальтної суміші. Новий завод наш запрацює, коли ми розпочнемо капітальний ремонт. Також виробництво готове до роботи. У Сумах триває місячник благоустрою. Його розпочали 1 квітня, а завершать 1 травня. До благоустрою території залучені обслуговуючі організації міста. Вони прибиратимуть та вивозитимуть сміття, займатимуться очищенням доріг. Толоки на своїх ділянках проводитимуть лікувальні заклади, заклади освіти, підприємства та організації. Всіх повідомили, всі наші структурні підрозділи вже повідомлені були рішенням. І суб'єкти господарювання по приватному сектору ми провели нараду на тому тижні. Ольга Михайлівна, я присутній був з квартальними, головами квартальних комітетів. Повідомлені всіх про цей захід. Цього тижня, я вже сподіваюся, що розпочнуться роботи. Той тиждень не особливо давав. Я думаю, що цього тижня вже розпочнеться повним ходом ця робота. Я хочу сказати, що підприємців просимо, попереджаємо, надаємо допомогу, де треба буде, і автотранспортом. Але потім будемо вже застосовувати більш жорсткі заходи з приводу наведення ладу в нашому місті. Триває конкурс на визначення кращого пам'ятника Героям Небесної Сотні. До управління архітектури вже надійшло 4 заявки на участь.
управління централізовано направило до спілки художників і спілки дизайнерів, до сумських їх осередків щодо розповсюдження інформації з проведення конкурсу. Давайте так, щоб у Женюкуга не виникало питання, все-таки запросимо і надішлемо запрошення прийняти в цьому конкурсі найкращим скульпторам України. І щоб уже у нас конкурс цей закінчився, і ми змогли, тому що у нас є кошти виділені, все, є всі можливості, місце визначено, всі знають, а ми загальмували з приводу проведення конкурсу. Крім цього, фахівці управління архітектури та містобудування пропонують надати озеру Чеха статус природного ландшафтного парку. За їх словами, на території прибережної зони є рослини і тварини, які занесені до Червоної книги України. Біля озера планують озеленити територію, створити ігрові та спортивні майданчики, встановити туалети, роздягальні та тренажери. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. У рамках місячника благоустрою міська влада організувала виїзні зустрічі із мешканцями віддалених районів, аби обговорити наболілі проблеми безпосередньо на місцях. Розпочали із мікрорайону Тополянської. Вулиця Тополянська знаходиться у віддаленій частині міста. Доїхати до кінцевої зупинки для людей – проблема. Комунальні автобуси ходять рідко, говорять жителі мікрорайону. А маршрутки часом не доїжджають до кінця шляху через ями на дорозі. Якщо б вони ходили стабільно, ага, розписання є, щоб розписання було, щоб чоловік вийшов, знав, що він дійсно уїде. А то від нас відсюди не виїдеш, не заїдеш. Розбиті і дороги між вулицями Мусоргського та Новоселівською. Ось цю зіпсували, коли прокладали нові труби. Асфальтне покриття, говорять місцеві, обіцяли відновити. Але цього так ніхто й не зробив. Жителі вулиці самостійно ремонтують шлях біля своїх домівок. Але цього вистачає ненадовго. Ось, пожалуйста, ось. Результат діяльності цих укладки труб. Значить, ось вони положили кольцо, люк зробили. Там люк уже, я думаю, він перекоситься скоро. Тут, по-моєму, оцей люк. А, ще ось один. Отут землею засипаний. Оцей люк вони ставили. Люк там на пів кирпича. Він теж скоро поповзе, його вимиє. Зараз, якщо то засипеться, вода піде сюди, його вимиє. І він перекоситься, тому що там дуже жиденька форма. Вони його, я бачив сам лічно, як вони її укладували. Дорога сильніше руйнується з кожним днем, тож до будинків, які розташовані вище по вулиці, автомобілем доїхати майже неможливо. У мене в цьому домі жінка прикована до ліжка. Да. Прикована до ліжка. Скоро не могла прийти. Скоро не приїжджає, врач не може під'їхати. Оце отсюди добирається до людини, тому що її треба колоти два рази на день у цьому домі великому. Виїзди у різні мікрорайони міста проводять у рамках місячника благоустрою. Аби детально вивчити проблеми, що турбують мешканців, слід виїздити на місця, говорить заступник мера. Зараз ми в інспекції з благоустрою визначаємо дві людини, які будуть відповідати за зв'язок із квартальними. І всі недоречності, всі проблеми, які будуть виникати в приватному секторі, вони будуть телефонувати цим людям, буде узагальнюватися ця система недоліків. І от таким чином ми будемо контролювати і старатись допомагати людям виправляти всі ті негаразди, які є у нас в приватному секторі. Тому що якщо у нас багатоквартирні будинки, вулиці все і прибираються, і допомога є, все, то приватний сектор дійсно у нас майже немає їм допомоги. Протягом квітня такі зустрічі проводитимуть жителями інших мікрорайонів Сум. За результатами проведуть нараду із міським головою. Я думаю, що ми зберемо всіх відповідальних осіб, привеземо сюди, щоб вони побачили і реально почали відпрацьовувати. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. Адміністративний суд визнав протиправним рішення Сумського виконавчого комітету про підвищення вартості проїзду. Громадським активістам вдалося довести – тариф для маршрутів номер 53, 55 та 13 необґрунтований, оскільки не було проведено дослідження пасажиропотоку. Судові розгляди тривають і стосовно тарифів інших перевізників. Громадські діячі просять суд визнати незаконним та скасувати рішення виконкому про встановлення тарифів на перевезення пасажирів. Виконавчим комітетом не було дотримано всіх
законодавчий орган, зокрема, не було проведено обстеження пасажира протоколу. Також незрозуміло, і відповідачі не довели під час судового розгляду, що у виконавчого комітету було право на скасування пільг пенсіонера на безоплатний проїзд маршрутним транспортним засобом. Крім того, було також порушено право позивачів, зокрема мене, щодо участі в розробці аналізу регуляторного впливу. Позов про визнання незаконним та нечинним рішення виконавчого комітету подали Олександр Соколов та Валерій Веселов. Активісти впевнені, без комплексного дослідження пасажиропотоку розрахувати тариф неможливо. Пасажиропоток був взятий на основі даних, які надав перевізник. Тобто ніхто їх не перевіряв? Методики 1175 немає розроблених етик, як потрібно перепровіряти. З рахунків були проведені відповідно до норм діючого законодавства. Це наказу 1175 інфраструктури та наказу Мінінфраструктури від 15.07.2015 року номер 480. Тому, враховуючи вище наведене, я прошу суд відмовити задоволення позовних вимог. Дослідивши думки сторін, суддя окружного адміністративного суду оголошує рішення. Адміністративний позов Соколова Олександра Олеговича Веселова Валерія Івановича до виконавчого комітету Сумської міської ради третя особа та висновлена за межею відповідальності простежу желання про визнання протиправного скасування рішення задоволити частково визнати протиправним та нечинним рішення виконавчого комітету Сумської міської ради номер 56 від 29 січня 2017 року, яким встановлено тарифи на послуги з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування, що працюють у звичайному режимі, номер 13 тепличних героїв округ, номер 55 героїв Роменських героїв округ та номер 53 добровільний аеропорт. На оскарження сторони мають 30 днів. У ЖКЦ-3 маршрути повинні пенсіонери їздити безплатно. Що тариф 5 гривень – це незаконно. Те матеріали, які представив, говорится, перевозчик і исполком – це уголовне наказуємое діло. Також ми доказали, що пенсіонери в нашому місті мають право пользоваться настоящей льготой и ездить на маршрутках бесплатно, а не за 3 гривни, как того хочет исполком вместе с Лысенко. Суд визнав протиправним рішення виконавчого комітету щодо встановлення тарифів для перевізника «Престиж Лайн». Аналогічні позови щодо інших маршрутів нині розглядають у суді. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Христос воскрес! Цією радісною звісткою діляться один з одним православні християни. Як у Сумах відзначали Великдень та хто привіз в область благодатний вогонь – дивіться у нашому сюжеті. Сходження благодатного вогню називають справжнім дивом. Кілька годин очікування у храмі гроба Господнього в Єрусалимі і Спаситель вкотре являє людству свою милість і благословення. Літаками зі Святої Землі вогонь доставляють в усі країни світу, де сповідують християнство. У Києві на його появу чекала делегація депутатів від Сумщини. Мы надеемся, что этот благодатный огонь принесет Украине мир и благополучие, о котором так мечтают все жители нашей страны. Мы очень хотим, чтобы люди понимали друг друга, искренне друг к другу относились. Мы с большой радостью привезем этот благодатный огонь в Сумы, передадим в Спасо-Преображенский собор, за который передадутся во все церкви Сумской области, и люди смогут прикоснуться к этому действительному чуду. Першими словами воскреслого Христа, які він адресував жінкам-мироносицям, було «Радійте». Великдень є символом перемоги життя над смертю і добра над злом. Христос совершил однажды победу над смертью и над дьяволом. Поэтому и всех вас, дорогие, призываю радоваться. В наше время, когда сколько злобы, сколько осуждения, зависти, так важно обнять друг друга и простить все воскресением Христовым. И так его запеем. Христос воскресе из мертвых. Смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровал. С праздником Христос воскресе, воистину воскресе. Сумчани збираються біля Спасо-Преображенського собору на освячення пасок, домашніх наїдків та вина. Зізнаються, ця мить завжди особлива і довгоочікувана. Сумчани, міра. Міра і спокійствие, і щоб зла ні на кого не держати. Саме головне –
будет легче. Надо спокойно, с чистым сердцем, все такое, без суеты, без всякого этого злобы. Хотя всегда суетишься, всегда переживаешь, чтобы она получилась хорошая, чтобы красивая, чтобы вкусная. А Пасху мы празднуем всегда в кругу семьи. Ну, у нас не стало папы. Это вообще символичный праздник для нас. Мы его всегда празднуем. Сама спекла в этом году куличи. И печенье украсила, и будем в душе разговляться. Желаю добра и крепкого здоровья. И верить в Бога, молиться, и обязательно Господь Бог, Он благословить каждого из вас. На свято цілими сім'ями Андрій і Ксенія Катричі, виховуючи 3 дітей, сьогодні з найменшими завітали на свято Благовіщення Пресвятої Богородиці, яке цього року випало на Страсну суботу, а вночі підуть на пасхальну службу. Это праздник о том, что мы спасены, что Христос воскрес, и о том, что у нас все-таки есть надежда, что не все для нас потеряно. Поэтому это самый большой, самый светлый праздник, естественно, мы больше всего его ждем и больше всего к нему готовимся. Для нас Пасха – это такая точка, такая отсчета новой жизни. И каждый год мы ждем Пасху как какое-то чудо. Я его жду тем, что мы будем есть в Пасхе. Потом приходишь домой, рады, освященный с пасочками, с яичками, да. И спишь. Для кожного, в чиєму серці теплиться вогник віри, Великдень є найбільшою радістю. Славити Воскреслого Спасителя православні будуть впродовж 40 днів до свята Вознесіння. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтесь з АТВ.